Коли ми говоримо про маніпуляції доказами, зазвичай уявляємо фальсифікацію, підроблений документ, тобто фейковий доказ. Але в реальній судовій практиці найнебезпечніші маніпуляції не порушують жодної норми. Вони працюють з правдою, але змінюють її форму. Вітаю вас в 6-му епізоді відеоблогу «Межі впливу». В цій серії ми розбираємо 13 класичних маніпуляцій в судових процесах. Сьогодні про те, як працює маніпуляція доказами та як їй ефективно протидіяти. Про те, як реальні факти можуть створювати нереальну картину. Поведінкова наука давно довела. Люди сприймають інформацію не лише за змістом, а й за контекстом подачі. Даніель Канеман та Амос Тверський описують це як ефект фреймінгу. Психологічний феномен, коли ті ж самі факти, подані в різній рамці, призводять до різних рішень. У знаменитому експерименті 1981 року вони запропонували учасникам вибрати між двома програмами лікування смертельної хвороби, що загрожувала 600 людей. Програма А гарантовано врятує 200 життів. Програма Б – 33% шансу врятувати всіх і 66% шансу не врятувати нікого. Насправді, математично обидві програми однакові. В обох випадках очікується 200 врятованих життів. Але коли ці самі опції представили в негативній рамці, 400 людей помруть за програмою А або 66% ймовірність того, що помруть всі за програмою Б, вибір людей радикально змінився. 72% обрали програму А, коли говорили про врятування 200 життів. Лише 22% обирали її, коли говорили про смерть 400 людей. Тобто ті ж самі факти, різна рамка, абсолютно протилежні рішення. Це не вада людського мислення, це його особливість. І ця особливість працює в кожному судовому засіданні. Етична робота з доказами полягає у відборі релевантних доказів, структурованій подачі з акцентом на ключовому. Маніпуляція починається тоді, коли форма подачі замінює собою зміст і створює викривлену картину реальності. Чому законна адвокатська тактика може перетворитись на неетичне спотворення фактів? Перший і найпоширеніший прийом – селективна правда. У суд подаються лише ті факти, які підтверджують одну версію подій. Інші не спростовуються. Вони просто не потрапляють у фокус. Це явище добре вивчене в когнітивній психології. Раймонд Нікерсон, провідний дослідник когнітивних викривлень, визначає це як неусвідомлену селективність у зборі та використанні доказів. На відміну від свідомої адвокатської тактики, де сторона відкрито захищає свою позицію, маніпулятивна селективність маскується під об'єктивність. В англомовній літературі це називають cherry-picking – збір лише тих вишень, які виглядають найкращими, ігноруючи решту дерева. Або card-stacking – укладення колоди так, щоб завжди витягувати потрібні карти. У моїй практиці була справа, де опонент побудував позицію на реальних документах. Всі факти були правдивими, всі документи справжніми, але з усього масиву документів було обрано лише ті, які підтримували потрібний наратив. Опонент подав суду листування, що показувало численні скарги на якість робіт. Реальні листи, справжні підписи, достовірні дати. Але ці листи були вибрані з усього масиву листування за 2 роки. Тобто вирвані з контексту. Коли ми відновили повну картину, виявилося, на кожен лист зі скаргою є 2 листи з підтвердженням виправлення. Тобто фактична ситуація була зовсім іншою. Не систематичне порушення, а нормальний процес контролю якості з виявленням і виправленням дефектів. Селективна правда не обманює. Вона просто показує частину картини, яка створює неправдиве враження про ціле. Другий прийом – порушення логіки часу. Події подаються не в реальній послідовності, а в тій, яка створює потрібний причинно-наслідковий зв'язок. Професор Мартін Конвей, провідний експерт з психології пам'яті з університету Сіті в Лондоні, показав у своїх дослідженнях 2013 року, що спогади завжди фрагментарні, містять амнезійні прогалини, інформація часто не впорядкована. Це не означає, що спогади неправдиві, але означає, що хронологія може бути порушеною навіть неусвідомлено. А коли хронологія порушується навмисно,
створюється ілюзія причинності. Наприклад, компанія припинила виконання робіт після того, як ми надіслали претензію. Технічно правда, компанія дійсно припинила роботи. Претензія дійсно була надіслана раніше. Але якщо відновити повну хронологію, виявиться, що між претензією та припиненням робіт пройшло 3 місяці. За цей час відбулося 6 десяток подій, серед яких закінчення термінів за договором, відсутність фінансування, форс-мажорні обставини. Причинно-наслідковий зв'язок, створений порушенням хронології, виявляється ілюзією. Саме тому в багатьох юрисдикціях судді активно використовують хронологічні таблиці як інструмент аналізу справи. Судді переконані, що наративи найкраще презентуються та запам'ятовуються, коли історія викладена в хронологічному порядку. Хронологія допомагає побачити не лише те, що є, але й те, чого немає. Пропуски в послідовності подій, які потребують пояснення. Прийом третій. Перевантаження деталями. Другорядні докази подаються з такою ж вагою, як і ключові. В результаті головне тоне в шумі. Тут працює добре вивчений феномен когнітивного перевантаження. Ще в 1956 році американський психолог Джордж Міллер сформував закон, який назвали його іменем. Людина може одночасно утримувати в робочій пам'яті приблизно 7 плюс-мінус 2 елементи інформації. Знову ж таки, це не слабкість, це обмеження нашої нейрокогнітивної структури. Коли суддя аналізує справу з 50 доказами, він фізично не може тримати їх усі в активній увазі одночасно. Мозок вимушений відкидати частину інформації. І якщо доказова база не структурована, якщо ключові докази не виділені, а подані впереміжку з другорядними, суддя може відкинути саме те, що є вирішальним. Дослідження в галузі когнітивного навантаження показують, високе когнітивне навантаження блокує аналітичне мислення, так зване мислення системи 2 за Кенеманом, і змушує покладатися на евристики та інтуїтивні судження системи 1, системи довіри. Це означає, коли суддя перевантажений інформацією, він починає приймати рішення не на основі ретельного аналізу, а на основі загального враження, першого інстинкту, найбільш запам'ятовуваної деталі. Маніпуляція перевантаженням використовує саме це. Коли опонент подає суду 100 сторінок документів, де ключовий доказ захований на сторінці 73 між 20 другорядними довідками, це маскування важливого за допомогою неважливого. І ось що важливо розуміти. Суддя не перевіряє кожен факт у вакуумі. Він працює з картиною, яку бачить з матеріалів справи. Саме тому маніпуляції доказами одні з найнебезпечніших. Вони не спотворюють факт, вони спотворюють їхнє сприйняття судом. Дослідження організацій, які працюють над звільненням неправомірно засуджених, показують, що когнітивні викривлення, зокрема підтверджувальні упередження, призводять до неправомірних засуджень частіше, ніж ми готові то визнати. Коли поліцейські, прокурори чи судді формують первинну гіпотезу, вони несвідомо починають шукати підтверджуючі докази та ігнорувати суперечливі. Це не зловмисність. Так працює наш мозок, бо всі ми люди. Але якщо одна зі сторін навмисно використовує цей механізм, подаючи інформацію саме так, щоб закріпити потрібну гіпотезу, це вже когнітивне викривлення. Це маніпуляція. В міжнародній теорії доказування дедалі більше уваги приділяється не лише допустимості доказів, але й їх доказовій архітектурі. Не всі докази є однаково цінними. Існує ієрархія доказів від найсильніших до найслабших. Документальні докази сильніші за показання свідків. Свідчення незацікавлених осіб сильніші за свідчення сторін конфлікту. Первинні докази сильніші за похідні. І якщо презентація доказів порушує цю ієрархію, якщо слабкий доказ подається як сильний або ключовий доказ ховається серед другорядних, це спотворює сприйняття суду. Ефективна протидія маніпуляціям доказами майже завжди зводиться до 3 кроків. Перший. Відновлення повного контексту. Коли опонент подає селективний набір документів, ваше завдання – показати суду всю картину. Не спростувати окремі факти, а відновити весь масив, з якого вони були вибрані. Друге. Повернення правильної хронології. Створіть хронологічну таблицю. Візуалізуйте події. Покажіть реальну послідовність. Коли суд бачить події в правильному порядку, фальшивий причинно-наслідковий зв'язок зникає сам собою. Третє. Ієрархія доказів. Що є ключовим, а що другорядним. Допоможіть суду структурувати інформацію. Ваша честь. В
В цій справі є 3 ключові докази, які вирішують цей спір. Дозвольте мені їх виділити. І далі методично, крок за кроком показуєте, як саме ці 3 докази доводять вашу позицію. Решта документів в підтримку, але фокус на ключовому. Ви не можете контролювати, скільки інформації подає ваш опонент, але ви можете контролювати, як суд сприймає цю інформацію. Найнебезпечніші маніпуляції – це ті, які не виглядають як маніпуляції. Вони виглядають як повнота доказової бази. І саме тому їх складно виявити. І так важливо розуміти, як вони працюють. Тому що форма може замінити зміст, рамка може змінити сприйняття факту, а спотворене сприйняття може призвести до несправедливого рішення. Наступного разу ми поговоримо про те, як наукове звучання може маскувати відсутність наукового обґрунтування. Пишіть в коментарях, чи зустрічались вам маніпуляції доказами в суді, та як ви їх виявляли і, головне, протидіяли.